Унікальна імерсивна виставка робіт Тараса Шевченка пройде на Одеській кіностудії. Картини митця проєктуватимуть на стіни виставкового залу з супроводом музики. Таке дійство відбуватиметься в Україні вперше. Організатори кажуть, у такий спосіб прагнуть занурити глядача у світ література. Чим гірша моя рідна українська культура за якусь західну? Тому що ми живемо в одному світі, в кожної культури є свої сильні сторони. І Шевченко – це є наша сильна сторона нашої культури. Не у кожної нації є така людина, яка, знаєте, силою свого міцного духу створює культурний код нації. За допомогою небайдужих людей на організацію культурної події вдалося зібрати 200 тисяч гривень. Цей проект дуже потрібний Україні, особливо дітям, які дійсно сприймають світ через візію, через аудіовізуальний твір. А то є аудіовізуальний твір, де ми бачимо спадщину Шевченка не просто у статиці. Виставка триватиме з 21 серпня по 12 вересня в першому павільйоні Одеської кіностудії. Білети коштуватимуть 60 гривень для дорослих, а для малечі – 40. Вхід безкоштовний на День Незалежності України та День міста Одеси.